20 декабря у нас родился такой мальчик, такой крупненький, 4850. Он такий здоровенький, мы только проснулись. Дніпрянка Ганна під час повномасштабного вторгнення виїхала за кордон. Вже там дізналася, що вагітна. Вирішила повернутися народжувати до Дніпра. Тому що тут, во-первых, муж і дом, і мені там тяжело було язиковий бар'єр. Тобто медицина немножко не так все одно, як ми тут привикли. Будемо сподіватися, і ми чекаємо, що війна закінчиться, і все буде добре. Удачно, краще, ніж цей рік. Ксенія народила доньку 22 грудня. Все пройшло отлично. Ми планували рожати самі, але так як не вийшло у нас, прийняли екстрене рішення рожати кесарево. Щасливий, найголовніше, і здоровий. А ким буде, то вже їй рішати. У цьому пологовому від початку повномасштабного вторгнення прийняли більше 1800 пологів. Жінки народжують в спеціальних залах, а якщо звучить повітряна тривога – в укритті, де також облаштували пологові зали. Це комфортабельні ліжка, на яких жінки у нас народжуються. Тобто вони у нас регулюються і по висоті, і по наклону головного кінця. Це спеціально ми облаштували для того, поручні такі, так сказати, убожі, для того, щоб жінка в момент народження було їй зручно тужитись і народжуватися. Акушерка-гінекологиня Юлія каже, попри війну, в пологовому цьогоріч народилося більше дітей, ніж за минулий рік. Зокрема, тут приймали і переселенок з окупованих територій. Ми їм допомагали і речами, які у нас є, тобто деяким жінкам ми надавали, навіть допомагали знайти житло, тому що були такі жінки, які сюди приїздили і не мали ніякого житла. Також наш пологовий будинок був опорним пологовим будинком, тобто в всіх волонтерських штабах був наш телефон. За цей рік було тяжко працювати, якщо так кажучи, але ми вже до цього звикли, ми вже готові і всі вже навчені. У нас ми пережили не один блекаут, да, було таке. У нас на кожному поверсі є світильники, тобто для цього все облаштоване. У нас є свій генератор, який працює. Цьогоріч, каже Юлія, у їхньому пологовому жінки частіше народжували хлопчиків. Також було багато двійнят. Юлія Трофімова, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.